15 хвилин стайня хмив письменника і перекладача Леоніда Кононовича в селі Красилівка. За те, що я читав іноземних авторів, вчителі прозвали мене спершу космополітом. Уберіть його відсюди, уберіть того козла, а то в мене просипається звір. Коли пройшли ці репресії 72-го року, от, одних людей посадили, а інших, котрі проходили по їхніх справах, їх вигнали просто із великих міст. Він уже тоді був націоналістом. Ну, попався, я кажу, ну, попався, досудіть мене, то що ви, що ви? Ні, ми хочемо, щоб ви стали совєтським чоловіком. У нас теж такі є були. Ну, знаєш, коли всіх здав, а сам вийшов. А якщо у друзях напишіть, що краще буде. Розкажіть про себе, про своє дитинство у Красилівці. Що вам найбільше в пам'яті? Ну, що в пам'яті? Тут я народився, тут жив мій прадід і прадід. Ну, вони всі вимерли ще від тифу у 20-му році. Лишилася моя баба, вона була 10-та в родині. От. Жили вони там на Голощапова, там такий тупичок є на початку. Зараз там пусте місце, там нема хати, нічого, там таке вузьке воно все. О. Баба тут купила вже перед війною стару хату, половину хати, а потім, бо тут люди теж вимерли від тифу. Тут жили Карпенки, два брати з того боку і оце тут. І у 20-му вони вимерли, комусь там потрапило це все у спадщину. От, та жінка тут не жила, вона продала півхати, а після війни баба викупила ще півхати. Ну, а цю хату вже збудували у 75-му. Це вже мати будувала тут. Ну, дитинство, як вам сказати, це... Я пригадую цю стару хату, де я сижу коло вікна, мені років 3 чи 4. Тут якраз поставили над дорогою електромережу. Стовпи були тимчасові, такі криві абсолютно. Дорога була розбита, тут грязюка, як іде череда із цього. Із поля, то корови западали по самі коліна в грязюці на цій дорозі. Це 60-ті роки? Початок 60-х, десь отак. Ну, село, що, поглянеш по вулиці, тут були хати всі під соломами, дорідка у кого була під шифером. Але людей було багато. Людей було десь, мабуть, до 2000. Зараз тут я не знаю, чи тисяча є. Що запам'яталося? До баби приходили подруга її, тут була баба Зінька. Баба Ярина. Вони згадували багато, про багато всяких речей. Розмовляли. Ну, а я так, знаєте, хата ж, там кімнат не було, кімната фактично одна. І я там сиджу і слухаю. Вони розказували про голод. Згадували про голод, про те, як тут у нас жила вовчиця, а там на цьому. Ну, зараз там фермерська хата, там то стоять ці всякі там комбайни, все. А там жила вовчиця. Ці. Я вовчицю цю ще я її пам'ятав. Вовчиця, вона звалася Олександра Дворська. І багато оце, що вони розповідали, я зараз пригадую тільки окремі фрази. Окремі фрази, як вони казали, що... Кажуть, я вже не пам'ятаю, хто й казав. Кажуть, що прийшла Дранка. А Дранка була, це була активістка Оксана Зайчук. Вона була кума вовчиці. І кажуть, прийшла, вона щось до неї зайшла. А та каже, заходьте, кумонько, заходьте. Вона зайшла, то зразу клямку
защіпку на двері. Раз, а заглянула, там в другій кімнаті мина править бритву. Чоловік цієї вовчиці на цьому, на ремені. То вона каже, як кинулася, ту защіпку вибила, вискочила на двір, ще під коні мало, хтось їхав, там мало не попало. Ну, це багато речей можна розповідати просто. Ну, воно важко розказувати. Школа, шкільні роки. Ну, шкільні, я тут, бачите, у мене батько вчителював, був директором в Баришівському районі. Там. То ми тут так, щоб не жили, але я на літо сюди приїжджав. І тут ще потім ще я в 8-9 клас ходив. Ну, вам скажу, що оце. Це тут, це місце, ну таке особливе, знаєте, як Красилівка, це теж особлива, така, особлива місцевість. Тут, правда, хто не тутешній, то тому важко зрозуміти, але я скажу, це таке, ну, місце сили. Ну, в школі я цікавився чим. Цікавився. Я в основному читав іноземних авторів. До мене був улюблений письменник Джек Лондон. Тоді російських перекладів було? Були й українські. Там тоді якраз вийшов 11-томник Джека Лондона у видавництві Дніпро. І там були такі дуже добрі переклади. Там робили переклади Дмитро Паламарчук, Павло Митрофанов, там, ну, такі дійсно добрячі перекладачі. От. Але того книжок тих же багато виходило і просто окремими виданнями, наприклад, «Смок і малий», от Мартін Ідін роман. Та, мені подобався цей роман дуже сильно. Я тоді, правда, я не зрозумів, я, правду сказати, зрозумів його остаточно тільки зараз. От. Але тоді мені подобалося, тому що я хотів теж стати письменником. Ще з малку? Так, ще з малку я хотів. Мені це подобалося. Ну, як професія, вільна професія. Отак. От. За те, що я читав іноземних авторів, вчителі прозвали мене спершу космополітом. От. Ну, там були, я не буду казати, хто, були фронтовики, там викладали російську, там таке. От. І вони, я кажу, ну мені молода гвардія не подобається, кажу Фадєєва, а от, кажу, от «Морський вовк» Джека Лондона. О, кажу, це сильна така книга, все, він каже, ти космополіт. Ну, а далі вже вони там зняли Бучу, довга історія, звичайно. А, я вступив після того в університет і мені... Зразу після школи? Так, да, цього, Шевченка, в Києві. Тоді там був один університет, той з червоними колонами. Ну, знаєте, в чому справа? Там мені, звичайно, не треба було вступати на філологічний, лише на стаціонар. Я до того познайомився, тут ще як в 9 класі був, коли Біденко почув, що тут мене так обзивають, він хлопцям каже, ну, скажіть йому, що ходили тоді з Гойсахи сюди. Ходіть, каже, скажіть, хай приїде до мене. Ну, мені кажуть, що сказав такий там журналіст є, який хоче тебе побачити. Я кажу, а що ж він робить у Гойсахі? Ну, журналісти, вони ж або в Києві, або хоч у Ставище. Ну, він кажуть, такий він там... Хворий він, там хребет зламав, то він лежить, але він такий чоловік, він учиться на журналістиці. Я ж хотів на журналістику вступати. Ну і тоді я прийшов до Біденка, ми познайомилися, він багато мені тоді, багато чому, багато давав книжок Симоненка, ой, Антонича, там, от. Він уже тоді був націоналістом. А ці книжки в нього вільно стояли, чи то так
Ну, ці книжки вони були легальні. Вони були видані у Радянському Союзі. Це Андонича видав «Рад письменника», Симоненка, по-моєму, чи «Молодь», таке щось там. От. Але тут чому річ? Тут коли пройшли ці репресії 72-го року, от, одних людей посадили, а інших, котрі проходили по їхніх справах, їх вигнали просто із великих міст. І вони поїхали на периферію. Так виявилося, що тут у редакції районної газети працювала Марія Влад. Вона проходила у справі Мороза. Я не знаю, ким вона проходила, чи свідком обвинувачення. Ну, дехто казав, що вона свідчила проти Мороза. Це вже я недавно прочитав в інтернеті. Ну, але чи правда, чи ні, це таке питання, знаєте. От. А другий був дисидент. Він проходив у справі Василя Овсієнка, якого заарештували. Він був випускник філологічного факультету Київського університету. І його заарештували у справі Пронюка Лісового. Їх тоді посадили. Там реально розколовся цей... Вони всі розкололися, крім Пронюка. Пронюк сказав, це такий невисокий чоловік, я з ним розмовляв уже потім. От. Пронюк сказав, що, ну, кажуть, що я відповідати на запитання не буду. Вони кажуть, знаєш, я, каже, своє зробив. Вони там поширювали сам видав. От. Василь той ходив. Овсієнко, тут портфель був такий величезний, там дзюби було, і там все було. От. А Пронюк сказав, що я своє зробив, знаєш, що ми з тобою зробимо? Ну, знаю, кажу. Ну, йому дали 7+5. Це було по першій частині 62 статті. Там було 7 років максимально суворого режиму, чи особливого. І 5 років засланий. Ну, це серйозний був строк, тому що Лісовому дали тоді 10 років, а Овсієнка якось так хитро розкололи, що йому дали 5. Хоча там в нього все знайшли. А у його справі проходив, він же всіх почав здавати. Він здавав навіть тих людей, котрі про котрих можна було не казати. Наприклад, він сказав про Скуратівського Василя. Я йому, каже, дав працю дзюби. А викликали Скуратівського на допит, на очну ставку. А той каже, та це не було такого. Він каже, ну ти ж як ти не пам'ятаєш, я дав тобі. А де це? А де, каже, це було? Та в електричці. Те, що я, каже, дурний, що в електричці такі речі брати до рук. Так повірили Скуратівському, а не у цій. А він ото, або у нього там друг Петро Ромко, він вчився на заочному. От. Це вони ваші однокурсники чи? Ні, ні, це люди, які були перед тим. Бо я в 75-му прийшов. І він сказав, що я Ромкові давав, і Ромко фотографував. А Ромко каже, нема, ти нічого мені не давав. Ти нічого мені не давав. Я Петра питав, потім кажу, вже оце недавно, кажу, як же ти, кажу, не віддав це все. Він каже, ти знаєш, я макулатурщик. Я, каже, оце все збираю, мені жалко було віддавати. Петра не посадили, але його вигнали з роботи, вигнали з університету. І він переїхав сюди в Ставище і став тут фотографом. Петро Ромко, так? Да, Петро Ромко. Але його весь час приїжджали до нього і в нього робили обшук. Знаєте, його робили обшук і вдома, у батьків, і там, і там, і там. От. Тому він цей сам видав, віддав Миколі Біден. Тому що була дуже сильно велика небезпека, що знайдуть. Біденко, він його вдома не тримав, він віддав його
своєму однокласнику колишньому. І той його десь там ховав. Він каже, не ховав, він до матері заніс і поклав на шахту. Це я з ним балакав недавно, десь років два тому. От. Ну і коли вже Микола почав мене, ну скільки мені, 15 років було, почав мене виховувати, що це ж за Україну, за все треба, за те, а ти, от, бачиш, ось є українські письменники, ось Симоненко, Драч, Вінграновський, там оці всі люди. І треба, і дав мені почитати цей сам видав. Там, я пам'ятаю, була праця Сверстюка, Іван Котляревський сміється. От. Він її не хотів тримати вдома, віддав мені, я тоді вже в 10 класі був, а ми жили вже в Білоцерківському районі. Я його завіз додому. Коли вже Миколу, до Миколи кагебіст приїхав, бо Ромко сказав, що це мій друг. Він допитував, він каже, з ким ви дружите? Ну, та то каже, той, ну ще Микола Біденко. І тут Біденка приїжджає Голоско і починає його пресувати конкретно, що? Голоско – це? Це був кущовий уповноважений з Білої Церкви. Uh-huh. О. Приїжджає Голоско і каже, що це? Що, про що ви говорите там все? Ну він каже про поезію там. Так далі. Ну, але Микола тоді сильно злякався, він і віддав мені цього, значить, там ще щось було, а, ще були Чорновола, Лихозрозуму там. Mm-hmm. Я це все завіз туди, а тоді, як він написав мені, що остерігайся, я це все там, поруч був яр. Це він там... листом написав? Він чи? Написав умовно так, не, щоб не це, щоб не явно був. Він думав, боявся, що можуть і його листи перевіряти. Він написав, остерігайся. Ну я зрозумів, що там сталося, бо це вже ми обговорювали це питання. Я забрав те все, і там була така нора під пеньком у яру, не знаю чи я. Я його туди все склав і все так землею загорнув до мене на місце. Бо казав Микола, як у Петра у батьків робили обшук, він тоді у батьків жив, так каже, що, ну, перерили там його книжки, там все, ну не знайшли нічого. Не знайшов. Приїжджав, до речі, Цімох, той, що дзюби справу вив. Mm-hmm. І він, каже, вийшов на двір, таким, каже, тоскно оглянув, таким поглядом окинув, що великий сад, великий город, що ж тут шукати. Mm-hmm. Я так теж в кіно. Так, я теж подумав, що не найду. А тоді, коли я вступив, там, знаєте, на філологічному, там всі всього боялися. Там за цього Овсієнка, їм там повиносили догани партійні всякі, і вони дивилися, боялися взагалі всього. Mm-hmm. Ну, а тут я почав розказувати про Антонича, бо Антонича ніхто не знав. Це унікальний поет, взагалі унікальний, навіть в українській культурі. І мене викликають і кажуть, щоб ви не розказували про Антонича, ні про що, ні там. Одне слово вилетів я на другому курсі. Ну, було це виповідали на лекціях? Ну, під час відповідей на лекціях чи? Що? Про Антонича. Ні, я так розказував. Між там, собою? Да, якраз. Ці книжки, воно вийшло в 60-му, ці книжки, вони були уцінені. Uh-huh. Їх по 20 копійок продавали в книгарні «Сяйво». Я купив кілька штук і по всім показував. Ну, а тут вже ж почали декан там і всі. О. Ну, ще й стукачів там було багато. Та це таке. От. І там же мене викликали в КГБ перший раз. На другому курсі. О. Якраз тоді йшла справа української гельсінської групи, тоді арештували Руденка, арештували Бердника. От. І взагалі така в Києві була страшно нервозна обстановка в оцих закладах, в вузах, у всіх, тому що
всі боялися, що тут вже почнуть щось, теж знову щось тут будуть рити. От. Це приміщення де було? Коли? Там був такий Сергій Сергійович Пугачов, КГБіст. Це такий був здоровий чоловік, такий 2 метри десь. От. А він сидів у першому відділі, перший відділ там щось там було, там якісь, я не знаю, чимсь він займався, я навіть не знаю чим. От. А цей. А Пугачов там сидів, там в нього кімнатка така була таке. Коротше. Викликають мене туди, з вами хочуть поговорити. Це була така Людмила Скирда, поетеса. Вона викладала на філологічному. Це вона підійшла до вас в університеті? Так, так. І каже, прийдеха ласкаво, ну, хочуть прийдіть, там перший відділ. Ну, я вже знав таке перший відділ. Я туди пішов. І цей Пугачов мені каже, що от ви там того літа ходили на літстудію і читали там таку поему якусь. Ну, я кажу, читав поему. Це я написав ще в 9 класі. Тут були перекази про те, що тут оця річка, що зветься Красилівка, тут була битва. Ну, яка битва, з ким, невідомо, але що скільки крові пролялося, що тут вся вода була червона. Ну, я так вирішив, що це ніби гайдамаки. Тут розбили поляків, бо тут про гайдамаків багато було переказів різних. От. Я написав цю поему «Слово про Червону ріку». І там, ну, там таке описувалось, як там гайдамаки там розбивають, там, що вони гусарів розбили. От. А в кінці була така, такий був уривок, таке завершення. Що вічність поволі стихає в глибинах, губляться згадки останні. Знов я дивлюсь на ріку тихоплинну, згадую тайну придавню. Мулом занесло вже трупи шляхетські і проростило бур'яном. Трактор із гуркотом, з ревом дереться генсевочубим курганом. Що там таке? Та кістки перебиті, викинь їх бісу в калюжу, зяють козацькі. Могили розриті, дизель регуче байдуже. Mm-hmm. Ну це баба розказувала, як розорювали могили, оці давні. Mm-hmm. І він каже, цей КГБіст, ось все ви ж написали, що це таке? Це перше, каже, націоналістична поема, а по-друге, що це за ці? Що це за розриті могили? Mm-hmm. Ну, кажу, там розорювали в нас плугами під селом. Я бачив, кажу, ну я не бачив, ну сказав, що бачив. О, ну і кажу, це недобре все. Ну, пишіть пояснення. Ну, я написав пояснення. Да. Але тут справа в тому, що звідки він дізнався про цю поему. Я її читав у Володарці на засіданні літстудії. Угу. А літстудією керував, він такий хотів стати письменником там, такий був Андрій Поліщук. От. І він тоді ще сказав, що це поема така, що краща її ні, націоналістична, що це таке, все таке. От. І коли цей КГБіст гортав, там папочка така в нього червона була, і там я побачив оцю заяву, написану на мене, вона була написана рукою Поліщука. Це його почерк був, 100%. Цей Поліщук, він, до речі, ще зовсім недавно був мером Тального. Ну, я написав пояснення, що те, все там, що те. Ну, думаю, тут вже краще покаятись, що ти там не те. Бо якщо вони почнуть копати, вони вийдуть ще на Петра, вийдуть на Миколу. І ще вийдуть ще й на Марію Влад, яка мене опікала ж тоді. А вона теж літстудію вела, так? Вона вела літстудію в Ставищі. Mm-hmm. Вона опікала в неї все, і думаю, що ж за таке одного дурня. То люди потерплять, це ж, знаєте, як це все. Ну, потім я, коротше, знаєте, я в систему не вписувався. Там просто треба було тримати язика за зубами і
так тихенько сидіти, щоб ти не, взагалі не висовувався. Бо там всіх рубали, хто висовувався. Ну там дівчата були, вони вивчали есперанто. Угу. І от їх за це есперанто теж, їм не казали, що не вивчайте, але їх там на зборах там щось таке, отак от їх присували. Тому що есперанто це, ну, це штучна мова. Угу. От. Але вона не була санкціонована радянською владою, чи була санкціонована неофіційно, якось таке. От. Тобто, хто вивчав есперанто, то вже був небезпечний. Ви отак. Хто там поезію любить, о, той теж, що це за людина? Це якась людина не та. Угу. Ви отака, хрімована була. Це було просто сидіти, але, ну, одне слово, я вилетів, ну, якби не вилетів, мене посадили. Ну, офіційно це було академзаборгу. Угу. На екзаменах поставили 4 дні. Тоді, хто не здав 3 екзамени і більше, тоді всіх виключали автоматично. От. Да, і цей. А в 78-му, коли я поширював, я вже тоді працював на Корчувацькому цегельному. Я там дав одному почитати, сам видав, це мною переписаний там у зошиті. І він заявив у КГБ на мене. Сходу? Да, ну так, як сходу. Ну, важко сказати, там взагалі воно заплутано дуже було. Знаєте, там був один чоловік, який офіційно написав, а другий, навіть два чоловіка заяви написали. А ще один здав, так як, здав неофіційно. Тому що він прийшов до мене, я спав, прийшов і приніс цей зошит. О. Я його поклав під подушку, і тут заходять через 10 хвилин ці КГБісти, чи через 3 хвилини. Це в гуртожитку? Так, да, в гуртожитку, так. Да. Заходять із московського райвідділу міста Києва. Начальник райвідділу, підполковник і ще один там майор. Це ви десь на науки жили? А? Десь на науки жили? На науки, там коло переїзду аж. Mm-hmm. Коло цього, коло траси. Mm-hmm. А, і цей же майстер, що написав на мене заяву, він каже, вони з комітету, вони все знають. А тут один мені в очі таке посвідчення якесь. Комітет безопасний. Mm-hmm. Ну, коротше, завезли мене туди, це провулок Задорожній 10, коло Голосіївської площі, там КГБ, такий двоповерховий будиночок. Mm-hmm. О. Завезли мене туди, давай, що напиши, що ти каєшся, там все. Ну я думаю, ну, якщо я напишу, що каюся, то не скажуть, так, раз ти каєшся, то ти повинен сказати, хто тобі це дав. Mm-hmm. Не, тут вже треба прораховувати ці шахові ходи. Ну а як же я, що ж я буду, я ж не можу нікого здати, це само собі. Я кажу, нічого, я там написав, що я проти радянської влади не боровся, бо я не боровся проти рад депутатів і проти економічної основи радянської влади. А все інше, кажу, на слово. Ну то я кажу, хотів, щоб люди знали правду. А що ти за сам видав? Ой, та там різні були. А, там кілька? Там кілька було моментів, там була листівочка про самоспалення Василя Макуха на Хрещатику. І там ще були передмова до праці Чорновола Лихозрозуму. Mm-hmm. Воно все старе було, воно таке вже, що воно вже ці. Це ж воно передруковане просто було. Ну я переписав з передрукованим. Mm-hmm. А ще в мене у гуртожитку був, я переписував Дзюби праці, інтернаціоналіст і русифікацію. Mm-hmm. У мене вона частково була переписана і лежала в тумбочці. І цей же ж оригінал, що, який я переписував. Mm-hmm. І вони полізли в тумбочку. А я кажу, у вас є ордер на обшук? О, то вони знітились так. Ну, коротше, не це. Mm-hmm. Мене не стали шукати. Так би ще дзюбу знайшли, да хай би знаходили робити. Ну, я так думаю. Подумав, що ну, попався, я кажу, ну попався, досудіть мене, то що ви? Ні, ми хотімо, щоб ви стали совєтським чоловіком. У нас теж такі є билі. Ну один у нас, он осознав,
каже цей начальник райвідділу, он осознал, он как-то я йду по вулиці, а он йде з женою, давай, так обрадувався, давай знакомить з женою мене. Вот это товариш мене витащив. Ну, знаєш, коли всіх здав, а сам вийшов, та й знаєш, як це буває. Здав, да вийшов, думаю, ой, Господи, слава Богу, кінчилось. Ну, я думав, що мене в камеру посадять. Ну, то я вже так готовий був, в принципі. Вони мені кажуть, іди. Ну, я пішов. Прийдеш, кажуть, дав. Ну, добре. Прийшов я. Приїде, може, з вами захоче говорити наш начальник, генерал. Ви приходите з вами. Я прийшов. Сидить чоловік. Ну, явно єврей, звісно. О, такий. Не представляється нічого і каже, що ну от там ви повинні написати, що ви нічого не то. А якщо у друзях напишете, що краще буде. Ага, хто вам дав, значить? Я кажу, а на чого я повинен щось писати? Нічого я тут писати не буду, все. А от ви ошибаєтесь. Я кажу, ну що вам каже погано в Радянському Союзі? Я кажу, нема свободи слова. А зачем свобода слова? Ну я кажу, зачем? Щоб критикувати владу, тримати її під контролем. Ну так це не сподобалося. Ну давайте будемо дискутувати. Я кажу, слухай, друже, що ми будемо дискутувати? Думаю, зараз він мене язика витягне. Давайте, кажу, зробимо так. Ви статтю напишете, свою позицію, я напишу статтю. І ми публікуємо ці дві статті в газеті «Радянська Україна». Це був офіційний орган цього Компартії України. І все. І всі діла. Ну, коротше, він, тоді щось почали ми з ним собачитися, він розізлився, кричить, уберіть його відсюди, уберіть того козла, а то в мене просипається звір. Ну, я й пішов. Це вам скільки років було? А, 20 років. Да, да. Ну, я й пішов. Вийшов начальник, цей каже, нікуди не уїжджайте, працюйте поки, ми рішимо. Ну, ми нічого собі в тюрму не посадили. Ну, дивися, думаю, йо. Значить, пішов я, працював, а тоді ж мені в армію ще, у мене ж відстрочка була. В армію 18 не взяли, бо я вчився, а тоді... А, да, і ще, коли ми розмовляли, цей кричав мені генерал, як розізлився, вас уже... Предупреждали за націоналістичною діяльністю. Вони ж поїхали в університет, там взяли ці бумаги всі на мене. Вас уже предупреждали. Вас уже вишвирнули з університету за націоналізм. Вас вишвирнули, як бешеного пса. Я кажу, який націоналізм? Вони мене заборгованість. Какая заборгованість? У вас за націоналізм, ви самі знаєте, що це все було зроблено. Ну, раз так, то так. Та я пішов. А тоді в армію, значить, о, я думаю, зараз я в армію втечу, а звідти мене вже виколупати буде важче. Пішов, значить, вже все пройшов, я прийти треба на повістку, по повістку на збірний пункт, вже на відправку. Приходжу я в московський військкомат міста Києва і дивлюсь під цим військкоматом стоїть знайома. Та, що мене везли в ній Жигулі, значить, стоять номер 82-89 Київ. Ну все, я зрозумів, що мене вже там всередині ждуть. Я заходжу, ну що ж туди тікати, куди ти втечеш? Де ти, що? Ну, я заходжу, стоїть цей начальник, значить, КГБ цього районного і цей же ж генерал. Ну, в цивільному робити. Вони в цивільному ходять. Це так рідко дуже буває. О, кажуть, ну, зайдіть туди, а там вже... А я трохи запізнився. Зайдіть туди, там вже, де повістки роздають. Ну, тут Соловйов, Старлей, каже, о, Канунович, ти опоздав. Він думає, нічого його прізвища не знав, а це знає, за прізвище, все. Коротше, повели мене до військома,
Ну і кажуть, військом каже, що є, є у вас якісь запитання? Я кажу, нема. В армію йдете, йду. І, ну от з товаришами поїдете, а вони вам там рішати вопрос. Сідаємо ми в цій Жигулі, їдемо туди ж на Задорожного 10. О, вони мені кажуть, ну от, ви не маєте, от, от ви от ошибаєтесь, ви повинні це осознати. Це. А може ви больний чоловік? Ось цей генерал каже, смотри, які в нього глаза, думаю, що за хрень. А цей каже начальник райвідділу, а от старлей Соловйов сказав, що ви у нього украли пістолет з кобурою. Як це я кажу, украли? Полиці я кажу, украли. А він сказав, він був дежурним по воєнкомату, і ви у нього украли пістолет з кобурою. Як це я кажу, блядь, що зняв з нього військовий об'єкт, черговий, та якби де десь пістолет пропав, то там би землю рили, да не йшли б його вкрали. Що ви, кажу, мені тут лапшу на вуха вішаєте? Коротше, приїхали, вони дали мені попередження. А, кажуть, напишіть, що ви будете далі робити. Ну, я кажу, я згоден іти в армію. А от щодо оцих усіх самвидаву, я кажу, я зустрінуся з авторами самвидаву, Чорновіл, там оце, оці всі люди, і перевірю, чи дійсно ці факти мали місце. А поки що я кажу, ну, можу, утримуюсь від поширення. Mm-hmm. Ну таке, це, знаєте, такий компроміс, це треба було їх послати на три букви, де і все, і хай би що робили, що хотіли. Ну там більше п'яти мені не світило. Має ще пару дали заслання, навряд. Та й це, та й що. Ну, це така бумага офіційна. Знаєте, коли людей почали садити у 72-му, 73-му, то потім там подумали, це кашу, ну на що їх усіх садити, бо їх забагато буде там цих людей. То Президія Верховної Ради УРСР видала постанову, щоб за таку діяльність, ну, коли вже не дуже людина заривається з цим ділом, щоб давати офіційне попередження письмове. Mm-hmm. Ну, отож раз мене попередив цей Пугачов усно, він мені казав, вас уже усно попереджували, оце вам письмове. Предупреждається в розпространенні націоналістичної літератури. І цей папір вручають вам з собою? Забирають, ага, так. Да. Я в архів ходив у цей КГБ, цей СБУ. Ага. Кажу, дайте мені копію. Ми нічого не знаємо, що ви тут ходите? Що таке? Ніхто нічого не діє, нічого немає. Ну, коротше, там все є. Вони все приховують. Ну це правда було за Януковича в 2009. Ну то я й пішов в армію там. А на справі моїй було написано відправити немедленно і подальше. Ну але хто там слухав? В армії там, коротше, відправили мене в Підмосков'я. Туди, коротше, там така була містечко з страшною назвою Чорноголовка. Ну там я в стройбаті служив. Mm-hmm. Ну. Але коли це ж був 78-й, тоді 79-й, а тоді 80-й, а що 80-й? Це ж Московська Олімпіада. Mm-hmm. І тут до мене почав ходити місцевий цей КГБіст. Він у частині там сидів. І там щось почав мені якісь книжки давати, там, ну, ото таке. Та й оскільки я там не протестував особливо нічого, а так трохи ухилявся цих розмов, він видно, зробив висновок, написав, бо це ж бумага з Києва прийшла до мене. Написав, мабуть, що та, це чоловік, небезпеки не стане. Після армії ви вступили знову в інститут? Ну, чи то заочно було? Я вступив в інститут, але на філологічний, це Горького. Педагогічний. Так, педагогічний інститут.
Але не під кінець першого курсу витікав декан. Я нічого такого не робив. Ну, я давав, сам видав, звичайно. Але я не так уже всім давав, коли, як я робив тоді. А давав таким людям, які знав, що не здадуть, щоб читали. Бо є такі люди, яким давай, що хочеш їм однаково. Але щось там десь, хтось щось. Негативний вплив на молодіжний колектив. Так, да, негативний вплив на молодіжний колектив. Да. І мені й каже цей декан. Віталій Кононенко. Він потім за Незалежної України став ректором Івано-Франківського інституту. Він каже, викликав мене, і там парторг ще був, і каже, партія, каже, довірила нам факультет, і ми не будемо, не допустимо, щоб ви вчиняли негативний вплив на молодіжний колектив. Та я то так. А як ви почали перекладати? То я вчив англійську, яку я не знаю. То я вчив цю німецьку, якої я теж не знаю. А вже як я прийшов в університет, там почала ж викладачка перевіряти знання. Ну, як знань немає, то там тих посилали вчити французьку. Ну, а оскільки я там був ніби ж філолог, то я думаю, ну, мови мені так давалось важко. То я думаю, ну коли треба ж хоч одну іноземну вивчити. Був добрий підручник, він з платівками продавався, такий синій, польського видавництва «Видза Повшехна». От. І він дуже добре був зроблений. Він був зроблений так, що там слухаєш платівки, тоді я так закривав французький текст рукою, і оцей російський текст, бо воно переклад російський був, воно йшло на Радянський Союз усе. Я цей російський перекладав французькою. Так, перекладав французькою, читав французькою. Ну так воно. Ну, наше був, це вже після університету я вирішив вивчити, чи в армії вчив, там словників вже тоді не було. То я десь в букиністі купив словник Макарова, виданий ще на початку століття в Російській імперії. І словник той був, там така була присвята. Його імператорському величеству Ніколаю Турову з височайшого своєзволення, з глибочайшим благоговінням посвящає цей труд Макарову. І мені батьки тоді прислали ж потім в армію цей словник. А так якось я там в казармі, офіцери підійшли, кажуть, що це в тебе таке. Там взяли, як прочитали, що там присвячене Миколі II. То кажуть, де ти його взяв? Та кажу, ну де взяв? Він купив в букиністі. І хтось його взяв у мене з тумбочки. І там діжка була з водою під казармою. І вкинув туди. Намагався роздерти, але він такий цупкий був. Він кинув. І я виходжу, і мій словник плаває. Як це? А там був безкислотний папір, білий такий. Тоді ж кислоту не використовували для виробництва паперу. Це зараз використовують, то папір поганий. А тоді ж був добрий папір, такий тупкий, товстий. Я взяв той словник, переклав його, висушив, все, і він десь в мене ще й досі є там. Валяється. Ну, так я почав потроху там перекладати вже. Мене ж, знаєте, вже в університеті був добрий викладач, який нас учив з нуля, був, це був син цього Дмитра Гнатюка, Андрій Гнатюк, Андрій Дмитрович. От. Він дуже добре розмовляв французькою, а тут важливо, щоб той, хто вивчає мову, щоб він зрозумів красу мови. Це важливо. От. А без цього, без людини, яка вільно говорить, ти не зрозумієш ніколи. І от він такий, він ще, ну, вмів, він вмів заставити, вивчити там все. Винятковий викладач. Він, по-моєму, зараз у лінгвістичному університеті працює.
Ну і потім я ще в армії вчив, там, ну одне слово читав, ну то як товкти, то можна вивчити все. Людина може все. Я був у Франції, то там люди від плуга говорили французьку. Був один начальник МРЕО, який вийшов на пенсію, він виїхав нелегально у Францію, там десь бомжував і все, але влаштувався там, і він говорив французькою краще від мене. Тому що людина може все вивчити. Це все дурниці, що не дається, все дається. А як ви вибираєте для перекладу твори чи письменники? Ну, твори, ха, чи... твори мені замовляють видавці. Угу. От, тому що взагалі попервах я перекладав, ну, чисто для навчання. Угу. Я переклав там Жана Ануя, Жайворонок, тоді пробував чому Альбера Кам'ю перекладати. От, тоді. А ще переклав кілька оповідань Кам'ю із цього, із збірки «Вигнання і царство». От, десь вони валяються, але це все не опубліковане. От. А вже потім я на першому книжковому ярмарку у Львові, це форум зараз видавців, він зветься, от, я там познайомився із Олексою Логвиненком, він був головний редактор, він директор був видавництва «Основи» в Києві. Ну я й кажу йому, що я хочу щось перекласти, я пробую. Ну то каже, приходь, я дам. Приїхав я в Київ, прийшов туди, він там взяв книжку, цей, Еміль Дюркгайм «Самогубство», «Суїцид». Ну це каже, перекладав. Ну я взяв переклад. Ну це довге діло було, звичайно. Це соціологічне дослідження кінця 19 століття. Довгенько прикладали? Ну десь, да, так. Зараз би я, може, за 3 місяці зробив, а тоді десь так місяців чи 10 було діло. Це ви, у вас був вільний час, чи ви було до осночі? Чи... Ну так, а... я ж система? Хотів бути перекладачем професійним. Тому я так десь підробляв, а то в основному я робив цю роботу. Цю книжку вона тоді в Росії не вийшла, але росіяни її перекладали. Я й кажу, приніс той переклад, і кажу, був такий Анатолій Чердаклів, головний редактор. Я кажу, там росіяни перекладають зараз. Ви, кажу, видавайте пошвидше, щоб росіяни нас не випередили, бо попаде ця книжка сюди, і вона буде дешевша. І тоді попробуй цю книжку продати же ж цей самогубство це українською. Але вони щось чухались, поки вийшла ця книжка, я вже на Петрівці побачив, російська ця. От, ну там, звісно, переклали з помилками, там назвали. Там в оригіналі «Етюд де соціології», а вони переклали як «Соціологічний етюд». Ну який же етюд, як соціологічне дослідження. Ну і там ще було там таке всяке. А якийсь переклад, який ви вважаєте ваш найкращий? Є такий автор Мілан Кундера. Його вигнали з Чехословаччини, він писав чеською. І він переїхав у Францію, він там став вважати себе французьким громадянином, і ці праці його вийшли французькою. Mm-hmm. І коли видавництво Старого Лева купувало ці права, то він сказав, щоб не з чеської перекладав, а з французької. І вже у Франції там написав кілька книжок. Mm-hmm. Ну і то я всі його речі поперекладав. Це легке збуття? Чи... Ну це ж нестерпне легке збуття, і Воліна Пасічна переклала з чеської, а я вже перекладав із французької, бо так було в угоді із автором. І так. Я б не сказав, що мені ці речі сподобались. Там єдине, що мені сподобалася така книга, в нього був роман «Жарт». От. І там багато було такого, що було схоже на мою біографію. Бо там герой теж, він служив у чорних батальйонах, і там були в нього проблеми, його вигнали там десь із навчання. А вигнали за те, що він написав, що хай живе Троцький там, а тоді ж в Чехії, ну, за троцькізм там переслідували.
Ну і ото таке. Оцей роман мені сподобався. Там кінець. Кінець там, до речі, дуже мене вразив. Ну що, там один герой сказав, що ми думаємо, що оце що справедливість переможе, правда переможе. Оці, що хороші будуть, отримають винагороду, а оці, що були погані, всі всякі комуністи, вони всі будуть покарані. Він каже, що цього нічого не буде. А просто все забудеться. Все забудеться. Певно так і сталося? Так воно практично і сталося. І так воно станеться і з Голодомором теж. Просто його забудуть і все. От. Бо я написав роман «Тема для медитації», це ж все на красилівському матеріалі. Угу. На тих розповідях, що я чув з Малку, це... От, оце цей роман я написав, щоб воно не забулося. Тому що був такий, це є такий письменник В'ячеслав Медвідь. І в журналі «Українські проблеми» він там були його різні фрази опубліковані. І одна фраза мене вразила, що він каже, ми повинні зробити все, щоб через 100 років не сказали, що в Україні був голод, померло 8 або 10 мільйонів людей. Це не звелось до одного речення. Ні? До одного речення. Але воно зведеться до того, що все зведеться. Зараз вже візьміть Красилівку. Ну хто там що пам'ятає? Це аби старіші прочитали цю історію Красилівки, то вони б там вже, знаєте, воно б якось їх зацікавило. А це все нікого не цікавить. Ну люди, інші люди зараз. Це ви цей роман давно? Роман був написаний в 2002-му. Ідею. Мабуть, не давала спокою. Ну як не давала спокою? Там я деякі речі понаписував, там мікроновели, він так інкрустований. Деякі речі я понаписував ще в кінці 80-х. Потім, ну, знаєте, роман написати це не так просто. Тому що, знаєте, одне діло написати вірш. Вірш ти взяв, написав, це зусилля не тривало. А щоб робити роман, це треба писати рік. Буває, хто пише і 5 років. Його треба обдумувати. Там, знаєте, це треба мати епічне мислення, а не поетичне. Так от, я довго над ним думав і так, і сяк, і пробував писати, ну але вже потім, коли ситуація на видавничому ринку розмочилася під того періоду 90-х років, коли ну все здохло. Видавнича справа і книготоргівля, ну все. На початку 2000-х вже можна було щось робити. Тоді вийшла моя перша книжка «Я зомбі». О, там два кримінальні романи, там «Я зомбі» і «Довга ніч над Сунжею». То про чеченські події. Ну а вже я побачив, що якщо будуть публікувати, то вже будуть. Ну я вирішив цей роман написати, я його за рік написав. Ну але писати доводилось уночі, бо ну, день зовсім не те. Вночі там така ізоляція існує, ніхто не відволікає, там і таке. Допізна засиджуєтесь, як пишете. Ха. Ну, було таке, що й до 6-ї ранку. Але це взагалі важко, тому що, знаєте, ці ж біологічні цикли, вони зміщуються. Тоді спиш вже спиш дуже довго, а як довго спиш, це не добре. До романів якось готуєтесь, складаєте якісь картки чи ні, нічого. Все в голові? Все в голові. І часом загальна схема там існує, але реально воно по ходу, коли пишеш, там текст, це ми з Миколою Біденком говорили, і я казав йому, що слово не тільки тіло, а й дух тексту.
Тобто роман, сам текст починає себе організувати. Ну, насправді, це підсвідомість дуже працює. Вона вже починає, вона отримала задачу от, створити роман. Вона починає там працювати. І вона тобі вже видає те, чого свідомість вже не може, не передбачала взагалі. Mm-hmm. Ну, такий сюжет не ходить там, такі речі. Так що воно все міняється. Ну, цей роман я написав, я ж кажу, я написав його, щоб якось воно не забувалося. Ну, одні кажуть, такі там були Ростислав Семків і такий був ще є такий Микола Рябчук, критик. Ну, вони сказали, це не проза, це не роман, це не художній твір, це таке дурне щось. Mm-hmm. От. Але є люди, які сильно западають на цей текст. Сильно. Причому, що мене здивувало, навіть молодих. Книжка року 2014 в рейтингу Національної спілки письменників України. Ця книга здатна пробудити генетичну пам'ять кожного. Один з перших серйозних епічних романів у всій українській літературі взагалі. Кононович на 5 років випередив головний європейський романний тренд. Звучить круто, але всі ці відгуки лише спроба формалізувати та узагальнити вашу особисту реакцію на роман, який торкнеться струн вашої душі так, що ви ще тиждень ходитимете під враженням. Сьогодні говоримо про тему для медитації від Леоніда Кононовича. Десь щось воно теж йде в підсвідомості, там щось піднімає якусь оцю каламуть, щось зачіпає. Чого вам не вистачає там? На Ставищенщині чи і що вам найбільше до вподоби? Таке філософське, це для завершення. Що мені не вистачає в Красилівці? Тут завжди череда йшла. Оця дорога була вся забита коровами. Угу. А зараз нема вже череди, нема взагалі, людей нема. Ми, пенсіонери, живуть там, все. От що. Що на Ставищенщині, ну, не знаю. Теж населення бракує. Було в 33-му році тут 67 тисяч. У Ставищенському районі. А скільки зараз? 20. Ну, от 20, ну, що тут за населення. Школи закриваються, я ж читав там на сайті. Що в Турчиці закрили, по-моєму, в Розумниці закрили. Mm-hmm. Ну це ж, ну і тут мало. Створили гімназію, сюди возять, але там казали, що з Красилівки, десь це років кілька тому було, казали, семеро дітей тільки туди. Mm-hmm. Людей бракує, шкода, що в село таке не падає. Ну, я думаю, все.